Києві відкрився шикарний та унікальний парк ілюмінацій. Ірод Зинка є золоте пшеничне ілюміноване поле. Як тільки починає темніти, воно занурює нас у магічне сяйво. Два гарних поля, все осяяне маленькими колосочками з маленьких ліхтариків. Це парк Ілюмінаріум, знаходиться на ВДНГ. Парк об'єднують ілюміновані тунелі та арки. Вхід оплачується окремо для дорослих 250, для дітей 150. Казкові герої створені, персонажі з використанням LED-підсвітки. Територія є місця, де можна погріятись та перекусити. Кава, чай, глінтвейн, трошки поїсти, вафлі. Загалом для створення парку використано понад 50 ілюмінованих скульптур. До 7 метрів завишки. Також для дітей тут проходять квести, вони оплачуються окремо. Парк буде працювати щодня до 18 лютого включно. 15 до 22:00. Хочу нагадати, що сам перед цей парк створено для дітей. Його часто відвідують діти військових, яким ми вдячні за наш захист. Це парк не є державним, а комерційна ініціатива. Приносить кошти в наш держбюджет. Бажаю всім трошки насолодитись казкою хоч на мить.